було дуже багато зруйнованого буквально за два дні. Люди тут багато чого пережили. На меня. Я завернулась. Открыл пальто. Пальто. Достал коробочку красиво на ладошку. Коробочку. Вот, вот так. Наконец-то. Вот, это твой автомат. Вау. Привык к тому, как он будет у тебя сидеть. Это завжди залишається у тебе в серці, і від цього просто неможливо позбутися. Ми працюємо з підлітками від 13 до 16 років. І я буду дуже рада, якщо вони будуть сприймати мене так само, як ми сприймали тих волонтерів. Це, напевно, моя мрія – допомогти комусь так само, як допомогли мені.